Варто боятися. Давайте спочатку. Долею позов, судовий позов виник до Кабінету міністрів України, яким, власне, і було вчинено це насильство, знаходиться теж у Київському адміністративному суді. І він там знаходиться з червня місяця, і в шановних суддів не знайшлось часу, щоб розглянути і винести правосудне рішення. Другий момент. Те, що ми спостерігаємо сьогодні з винниками, насправді було теж прогнозовано, ми на це звертали увагу, недосконалість прописаних механізмів реформи створить проблеми для приміських територій. Сьогодні воно множиться, ще й виглядає так, на особисту позицію садового, який в якийсь такий дрібний спосіб мститься мешканцям приміських містечок і сіл, і, зокрема, винникам, за те, що вони мали іншу думку. Тому що інакше пояснити це неможливо. Якщо ставити питання, чому виники не прибираються, то відповідь одна – це позиція Андрія Садового. Саме за його вказівкою до винник не надходять кошти і немає можливості запросити техніку. Боляче дивитися, коли техніка стоїть і винниківчани за свій кошт часто заправляють для того, щоб прочистити ту чи іншу вулицю. Боляче спостерігати, що по винникам не курсує експрес-маршрут, тому що він просто фізично не може проїхати. А я вже не кажу про ті незручності, з якими штовхуються всі винниківчани. Але подібна ситуація насправді існує і в Дублянах, подібна ситуація в Брюховичах, подібна ситуація в багатьох селах, яких приєднали до міста Львова. Запитання, для чого це було робити? В чому ж причина, окрім такої умисного ставлення? Причина банальна. Насправді, приєднані території не враховувалися при плануванні. До цих територій чиновники садового не виїжджали ні до виборів, ні після виборів. Садовий там не був жодного разу. Тобто, коли мова йшла про те, що як облаштовувати життя. Адже реформи реформами, зміни змінами, політичні амбіціями політичними амбіціями. Але не потрібно забувати, що там живуть люди. І їхні інтереси, ну, не повинні бути в такий цинічний спосіб, ну, просто знехтувань. Тому те, що відбувається сьогодні в винниках, надзвичайно болить. Але я відповідально кажу, що це знаходиться в зоні впливу і безпосередньої відповідальності міського голови Львова Садового Андрія Івановича.